Відсьогодні монетизацію субсидій виплачують живими грошима. Першими допомогу отримають пенсіонери. Гроші надійдуть разом із пенсією на картки, хто їх має. Решта можуть забрати монетизацію у касах Ощадбанку або на Укрпошті. Ніяких додаткових документів подавати не треба, нарахування відбувається автоматично. Субсидіанти, які ще не вийшли на пенсію, отримують кошти з 12 березня. Для цього потрібно відкрити рахунок в Ощадбанку. На руки видаватимуть у середньому 1500 гривень, а у платіжках тепер вказуватимуть повну вартість комунальних послуг. Громадянам, які раніше не мали субсидії, але хочуть її оформити, треба звернутися до найближчого управління соцзахисту. Там допоможуть написати заяву. Загалом компенсацію за комунальні послуги отримують майже 4 мільйони сімей. А щоб мати субсидію на наступний сезон, треба буде у травні, коли розпочнеться щорічний перерахунок, подати знову документи. Видали субсидію грошима. Перший раз. 2000 тільки за опалення йде. Так що це вже, як опалення закінчиться, тоді вже може ця субсидія щось і поможе. Я тут пенсію отримую, я не знала, що вона ще є, ця субсидія. Думаю, може там коли дадуть, не дадуть. Дуже рада, слава Богу. Також відсьогодні почали виплачувати підвищені пенсії. У середньому на 255 гривень. Але у кожного сума різна, залежить від стажу і надбавок. Індексації поки що не буде тим, хто отримує високі або навпаки мінімальні пенсії. Їм обіцяють перерахунок із 1 липня та 1 грудня. І сьогодні ж почали давати допомогу – 2400 гривень – тим, хто має великий трудовий стаж і малу пенсію через низьку зарплату. Таких близько 2 мільйонів. Суму цю розділять на дві частини – половину виплатять цього місяця, половину – наступного. Факти. Ми працюємо для вас.